Фіскальна служба нагадує про необхідність декларування доходів за 2017 рік. Це можуть бути доходи, отримані у спадок чи від продажу майна. Офіційна зарплатня під декларування фізичними особами не підпадає. Встигнути подати відповідні документи можна до 1 травня. Також наголошують, що декларування доходів – це конституційний обов'язок громадян. За несвоєчасне подання декларації порушникам доведеться сплатити штраф. Для того, щоб уникнути покарання, достатньо прийти до відділу Державної податкової інспекції. ДПІ у Чечелівському районі міста Дніпра нагадує громадянам про необхідність надання декларації за 2017 рік. Термін надання декларації – до 1 травня 2018 року. Громадяни зобов'язані надати декларації про майновий стан і доходи, які отримали, доходи внаслідок прийняття у спадщину або дарунок, інвестиційні доходи, іноземні доходи, дохід від надання в оренду рухомого та нерухомого майна, дохід від продажу нерухомого та рухомого майна. Також громадяни мають скористатися правом на податкову знижку. Термін надання декларації – до 31 грудня 2018 року. Станом на сьогодні громадяни надали декларації про доходи та задекларували понад 50 мільйонів гривень. Всього надали 350 громадян декларації. Підлягає до сплати 980 тисяч податку з доходів фізичних осіб, 230 тисяч військового збору. Термін сплати податкових зобов'язань – до 1 серпня 2018 року. Дякуємо за своєчасне надання декларації та сплату податків.